вона не пересічна подія на Буковині, і сьогодні можемо говорити про справжнє відродження мотокросу на Буковині. Як ви гадаєте, в чому особливість цього дня, адже Чернівці називають столицею мотокросу у світі? Ви знаєте, це не тільки така подія гарна, це ми вже втретє, це тільки, ну, я працюю третій рік, і ми проводимо чемпіонати Європи, чемпіонати світу, і тут другий етап чемпіонату світу по мотоцикли з колясками, які проводяться в Чернівцях, це більше 15 країн світу представлені сьогодні, 33 екіпажі. І мені особисто, як чернівчану, ну, дуже приємно, що ці змагання проходять саме в Чернівцях, де одна з найкращих трас в Європі, яку ми підтримуємо. І я хочу ще сказати, що це у нас комунальне підприємство, воно знаходиться в місті Чернівцях, яке ми і отримали, і яке на сьогоднішній день підготовлено і готово до чемпіонату світу. Так що, що це дає місту, що це дає нам всім, людям, які люблять цей вид спорту, а для Чернівців це дає додаткову популярність, тому що, я ще раз хочу наголосити, 15 країн світу. І це транслюється по телебаченню в Європі, по всій країні, Україні, і це теж для міста Чернівців великий плюс. І в нас теж багато дуже талановитих і спортсменів у всіх видах спорту, не тільки мотокрос, а всі види спорту, чернівчани дуже талановиті. Тобто мені приємно, що цей чемпіонат проходить саме в Чернівці. Ваше ставлення саме до такого виду спорту, як мотокрос? Ну, я можу тільки говорити про те, як подивитися. Я сам особисто навіть не вмію їздити на мотоциклі. Ну, знаєте, це потрібно любити, це на мій погляд. А що стосується побачити, поболівати за команду із України, подивитися на кращих спортсменів цього виду спорту в світі, мені це дуже приємно. От мої діти, яким теж це подобається, я бачу багато дітей. І всім дуже подобається. Всі очікують сьогодні гарної таких змагань. Я впевнений, що і ви теж очікуєте. Скажіть, будь ласка, є у вас якісь фаворити світові, що змагаються з нашими наразі? Ні, ви знаєте, я більше, якщо б мене запитали більше, що стосується бокса, боротьби чи легкої атлетики, може би я тут би і назвав якісь імена. А в цьому виді спорту я можу тільки як людина, яка дивиться, якому подобається, тому що і азарт, і видовищний дуже вид спорту. І як і Формула-1, так і мотокрос, це вже такі на любителя. Так що я сам особисто якихось таких великих імен не знаю, але дивлюся по можливості, коли проходять змагання в Чернівцях чи по телебаченню, мені дуже приємно. Тобто вболіватимете за наших? Так, так, наша команда України. Зрозуміло, дякую. І сподіваємося, вони все ж таки отримують як мінімум якесь призове місце. Хоча я впевнений, що перше. Хай так воно і буде. І ваші побажання усім спортсменам, усім гостям Чернівців. Знаєте, мені хочеться, щоб у кожного гостя нашого міста, які приїхали подивитися на ці змагання, приїхали позмагатися, залишилися гарні враження про Чернівці, щоб вони з сім'єю, з друзями відвідали Чернівці не тільки на змагання, а просто приїхати в гості, побачити. Я впевнений, що багато друзів, з якими познайомляться команди в місті Чернівцях, залишаться в цьому місці. І бажаю гарних змагань. Ну, все рівно всі перемогти не можуть, нехай переможе найкраще. І гарного настрою всім. Дякуємо. Дякую. Дякуємо ще раз. Дякую.